В Україні стартував тиждень дитячого читання. В Ужгороді його розпочали тематичними зустрічами з відомими закарпатцями. Цього разу до підлітків у міську бібліотеку для дітей «Казка» завітала письменниця Галина Малик. Презентувала історичну книгу київської колеги Марії Морозенко «Іван Сірко». Сьогодні урочисто відкрився тиждень, всеукраїнський тиждень дитячого читання, а ми перейняли естафету. Провели гарне святкове дійство. Наші читачі дуже раді письменникам, які пишуть для них. І відкриття Марії Морозенко буде цікавинкою для наших користувачів. У Всеукраїнський тиждень дитячого читання гостро постала проблема якості літератури для підлітків. Галина Малик звернула увагу на популярну книгу «Знищ цей щоденник». Каже, завдання, які пропонують виконати читачам, схожі на ті, які поширюють у групах смерті на кшталт «Синій кит». Мовляв, у книзі є заклики вбити живу комаху і приклеїти її на сторінку, або ж вигуляти живий щоденник вулицями міста на мотузку. Я його дуже ретельно вивчила. Оскільки я пишу для дітей, я знаю психологію трошки. Я не кажу, що я великий психолог, але я знаю, що таке підсвідомість. І як цією підсвідомістю, особливо у юної людини, можна маніпулювати. Або коли тобі кажуть, наприклад, ось мені ця сторінка дуже мені подобається. Оце сторінка для слів з 3 літер. Які 3 літери вам спадають на думку? Тільки не кажіть вголос. Про це буде говоритися, зараз піднімається ціле обурення, тому що вони видаються мільйонними тиражами. Мало того, на останній сторінці є адреса і заклик до того, щоб ви оцей щоденник пересилали ще далі своїм друзям. Розумієте? Намалювати це було б невинне попереду. І чим далі до кінця цього щоденника, тим більше воно фіксує вашу увагу на чомусь суїцидному. Водночас в описі до книги йдеться, що вона сприяє розвитку креативності та прищеплює новий погляд на світ. Питання якості дитячої підліткової літератури ще мають обговорити українські фахівці. Наразі школярів закликали ретельно аналізувати книги і не виконувати бездумно сумнівні заклики.